студії вже Анатолій Гриценко, який сьогодні був на іншому телеканалі, точніше, на класичному телеканалі. Дякую, що ви до нас дісталися. Вас теж не буду називати якось там в якісь епітети. Та я переживу. Утримуюсь. Та ми всі переживемо, тут нічого страшного немає. З вами, звісно, будемо говорити не по Гаській, про Гаський суд, хоча ви колишній міністр оборони, там до цього в мене є лише одна ілюстрація, я збережена знов-таки з соціальних мереж, які дуже, не дуже подобаються Дмитрові Кулебі, кажу, що там всі є фахівці з багатьох питань, але це ілюстрація дня, стосовно, ну, це стосується Гааги, схема шахти. Тобто це карикатура, схема шахти, вона от забої, уголь, шахтери, залежи совєтської техніки в обов'язковому порядку. Це те, що сьогодні прозвучало просто в газі, що це, з гумором художника взагалі все гаразд, я дивлюся на схему шахти як таку. І та, тут одразу ж Путін на думку спадає, хто він такий, тому що там в цій формі і намальовано. Власне, ну це Росія сказала, що техніка, яку знайшли так звані ополченці, вона, власне, зберігалася в шахтах, і тому трактористи і шахтарі знайшли техніку і воюють тепер з українською армією. Але ми не про це будемо говорити, тому що я так розумію, що там техніки ніякої в шахтах не зберігалося. От єдине була, на моїй пам'яті, ситуація в Бахмуті, колишній Артемівськ, коли були намагання штурмувати, власне, базу військову, де зберігалася така подібна якась, я не знаю, яка техніка? Стрілецька зброя. Стрілецька зброя, але ця спроба але провалилася. Точно не бронетехніка, не... Ця спроба провалилася. Ну, там зараз 700 комплекс танків, кажуть, на Донбасі, з того боку. І це говорять російські медіа і підтверджує Міністерство оборони України. Таке враження, що вони спільно ведуть облік. Мене цікаво, звідки такі дані? 700 танків. Чи це можливо? Я не можу говорити за розвідку, вона відповідає за свої слова, тому перевірити важко. А Росія могла поставити так 700 танків на Донбас? Ну, скажімо так, в запасах часів ще колишнього Радянського Союзу, якщо в нас там було близько 5 тисяч танків, і зараз близько 3,5, то в Росії це понад 20 тисяч, тому якщо говорити про застарілі зразки, то вперед і прямо. Ясно. Далі ми будемо говорити про справу Насірова, насправді. Тому що це є резонанс, це є подія, нічна подія, я б так сказав. І, власне, я хотів би нагадати, що у нас є опитування, яке звучить наступним чином. Рішення суду по Насірову – це перемога громадськості, політичний піар борцунів, спуск справи на гальмах чи перший пішов. От чотири варіанти. Ви можете відповісти на один з чотирьох, якщо хочете. Дуже хотілося б, щоб перший пішов, але такої впевненості немає. Я думаю, що... Ви б голосували перший пішов? Ну, як ви оптиміст цих... геть зовсім? Трошки ближче. Ні, не оптиміст, я реаліст, скоріше. Я бачу, що президент, захищаючи отак от безбашено Насірова, він нарвався. Та де ж він захищає? Він якраз ну, а мовчить. Давайте так, я ж не говорю, що він ходить кричить. До речі, те, що мовчить, теж само по собі показово. Те, що він тільки на п'ятий день сподобався прокоментувати, це само по собі вже показує. Давайте послухаємо зараз у Порошенка буквально, що він сказав про справу Насірова. Ви знаєте, що у нас минулого тижня був розпочатий процес і вручена підозра одному із керівників, високих керівників держави, це голові Державної фіскальної служби. Я думаю, що це є дуже яскравим прикладом. Перше, що в Україні створена ефективна антикорупційна інфраструктура. Друге, яскравим доказом того, що це антикорупційна інфраструктура абсолютно незалежна. На сьогоднішній день пред'явлення підозри одному із керівників точно робиться без інформування президента. Я думаю, що це саме те, чого ми добивалися, створюючи незалежну інфраструктуру. Воля. Ну, треба знати Петра Олексійовича і читати його фізіономію. Коли він говорить про щось так от переможно, то це одне. Зараз він говорив так, як начебто він десь висловлює співчуття на похованні когось. Ясно, що йому це дуже, не дуже подобалось. Тобто, давайте пригадаємо, хто такий Насіров. Це депутат
З якого блоку? Петра Порошенка, правильно? Так. Тобто та людина, за яку він взяв на себе відповідальність, ведучи всю свою команду в парламент, давши своє ім'я. Це перше. Тепер ми бачимо, до чого це призвело. Далі. Це ключовий розводящий в усіх схемах. Там, де президент виходить на, як вони називають бандитською мовою, на понятійні угоди з олігархами. І Аніщенко, який зараз в бігах, він це підтвердив, причому підтвердив не просто так, а він підтвердив це показами НАБУ, поставивши підпис, розуміючи кримінальну відповідальність за дачу неправдивих відомостей. Він сказав, що це та схема, яку благословив президент і, власне, Насіров її виконав. Оці 2 мільярди там йому відстрочить сплату рентних платежів. Тобто Порошенко в цьому задіяний. Я особисто, за словами, я особисто в тому не маю сумнів. Ну, Ніщенко чому зараз став говорливий? Тому що його викинули з схеми. Якби він залишився далі, він працював ще довго, як працюють інші. Ні, я маю на увазі, що має відбутися слідство, встановлено. Ясна річ, ну, тобто, я намагаюся утримуватися від... Тому що сказати... Я висловив свою думку. Порошенко корупціонер, дивіться, я кажу, Порошенко очільник корупції в Україні. Та от я таке говорю зараз, як це Віктор Чумак говорив тут, будучи в студії, він же ж народний депутат. Окей, він має на це право. Для мене, як для будь-якого громадянина, у нас має стати звичкою, що це доведено слідством, справу розглянуто в суді, є судовий вирок. Після того можна називати. Тому що те, що я спостерігав під судом в цих трансляціях безкінечних, це вже таке враження, що та громадськість, треба віддати належне, небайдужа, прийшла, призначила винного і вже навіть і вирок. Ні, а тут я категорично не погоджуюсь. Рома, вставай, для чого це? Давайте я обґрунтую свою позицію. Давайте. Значить, уявімо собі просто рядового громадянина, не хочу називати когось, названо, чи ваші оператори. Та он, будь ласка. Будь ласка, називаємо прізвище. Так, він вчинив якесь правопорушення. Ви можете собі уявити ситуацію, щоб туди побігли представники президентської фракції з БПП, там ставити свої машини, щоб, не дай Боже, йому не дали можливість проти медичне обстеження, щоб туди кинулися 10 топових адвокатів, які, ну я так думаю, доларів 100 в годину – це мінімальна вартість. Може, вони пробоно, я такого рівня. Можливо, да. Тобто вони безкоштовно от вашого оператора так би обслуговували одразу 10 штук пакетом. Да? Чому ні? От. Щоб тут зразу все зламалося в суді. Щоб, людська любов немає. Щоб суддя відморозився так, що от немає нікого, ну немає нікого назначить. І вже спливає 48, 1, там 72 і так далі. Ну от немає все. Ясна річ, що без благословення з першого кабінету такого бути неможливо. Знаючи наявність у президента, та конституційних і законодавчих механізмів впливу на суддівську систему. Він їх зберіг до 19-го року після всіх судових реформ. Судді знають, що вони від нього залежать. Тому такого не могло бути в принципі. Якби президент сказав, що так заслужив вперед, то він би вже давно був би затриманий. А так, якби громадськість туди не прийшла, якби вона не очепила живим щитом будівлю цього суду, вона ж не приймала рішень. То чим би завершилося? Там 23:50 чи коли закінчилося 72 години, Насірову потиснули руку, він би сів в джипі під охороною і поїхав дуже далеко десь. Ну, НАБУ пішло. Аж туди, приблизно в Лондон, чи де в нього ще там є паспорти і інші, як виявилося. Да? Тобто він би хутко зник, але британський вже встановлено, що є. Уже є довідка офіційна і номер британського паспорту. Це само по собі говорить про те, що він на державну службу не повернеться. Тому що підставою для звільнення з державної служби може бути отримання іншого громадянства, навіть по нашим законам. Тобто ясна річ, що це вони прикривали свого. З різних причин. З одного боку, президент повинен показати, до речі, те саме демонстрував на початковому етапі, захищаючи Захарченка там, і інших, Янукович, своїх не здає. А з іншого боку, а раптом той почне говорити. А раптом він щось розкаже таке, що потім постане питання вже і про відповідальність президента. Ось чому важливий тиск громадськості. У нас же ненормальна судова система. Ми тільки що от з пані Тетяною про це говорили. Я не чув, я їхав в машині, не чув вашу розмову, вибачте. Ви її знаєте, та? Вона, але вона я вам скажу, опікувалася люстрацією, Тетяна Козаченко, адвокат. Я знаю, але по суті я вам скажу так. От в системі, в такій, як створена наша, якщо ми хочемо наводити порядок, ну, очевидно, що ця влада вже цього робити не буде. Коли прийде нова влада,
вона матиме два обмеження. Перше обмеження – це страшенне бажання людей, ну, скажімо так, простими словами, але вони прямо так дзвонять ефір і говорять, вішати чиновники. Вони хочуть крові, вони хочуть возмездя, вони хочуть, щоб врешті-решт хтось відповів. Це, власне, те, чого не відбулося по Майдану. А це перше. А вони тепер ще більше хочуть. Так, дивіться, по Майдану, ну, вішати – це дуже гучно. Але жорстка відповідальність. Насправді, чиновницької крові, ну, якщо так сказати, не пролилося, окрім випадків суїциду. І другий фактор, який буде поставлена наступна влада, це доведеться, я про це зараз одразу говорю, нехай Петро Олексійович передадуть і слухають, доведеться новій владі, розуміючи законні обмеження, розуміючи наявність численних отаких от різних прогалин в законодавстві, розуміючи можливість тих, хто буде зберігати вкрадене, найняти 150 чи 200 супердепутатів і тягти, і тягти, і тягти, діяти за принципом не верховенства закону, а за верховенство права. От верховенство права – це насправді базова категорія, яка зафіксована в планетарній декларації прав людини. Rule of law. У нас її переклали rule of law як верховенство закону. Ні, закони – це папірці. При всій повазі, я сам був законодавцем. Їх приймають. В них вводять будь-які там свої примочки, добавки аж до останнього слухання, голосування, навіть після того. І воно не досконале. Ну, глядачам можна це пояснити дуже просто, що в Конституції Радянського Союзу всі права і свободи людей були записані абсолютно чітко, відповідно до міжнародного права. Там було гарантовано право на висловлення думки, віросповідання, тощо, тощо. Але потім закони, тобто верховенство права, та? Чого не дотримувалися. Тому що потім було написано мільйон законів, які обмежували. Можна і так пояснити, але людей. Я зараз трошки про інше. Я зараз про те, що недосконалі закони будуть, якщо пустити по стандартній процедурі і не контролювати громадськістю, вони не дадуть можливості ні відібрати вкрадене, ні посадити того, хто заслужив і так далі. Вони будуть тягти це роками, от як той міжнародний суд може, не поспішати нікуди. І ми вже бачимо цю тенденцію, абсолютно. От. А люди хотітимуть швидких рішень. І тому доведеться, можливо, 10 таких показових справ провести для того, щоб встряхнути країну, для того, щоб зрозуміли, що і далі власне, так не можна. Власне, це питання, чи у нас було не сьогоднішнє опитування, а до того, як тільки почалася справа Насірова, що це... Ну, така жертвена заклання з боку системи, оскільки треба показувати боротьбу з корупцією, ось вам боротьба з корупцією. Хто для Порошенка Насіров? Ну, давайте відверто скажемо, ніхто. Ну, тобто, можна пожертвувати Насіровим. І дійсно, там після нього прийде другий Насіров 2, Насіров 3. Таких Насірових, я перепрошую, як матриці їх маса. Якщо узагальнювати і говорити про державний апарат, який заміняє ефективно одного на іншого. Ну, там нічого не міняється. Але тут питання часу і послідовності. Тобто не Порошенко ініціював пожертвування. А хто тоді? Що сталося? Насірова. Де збій системи? Це зараз вимушено. Не збій системи. Я вважаю, що в цій ситуації проявило себе неочікувано для багатьох НАБУ. До роботи якого, або до, скажімо так, дуже повільної роботи, дуже багато нарікань. З іншого боку, є ще очікування, бо якщо не вони, то хто? Тоді що самосуд. От. І тому вони, можливо, для того, щоб зберегти, ну, хоч чи відновити, чи створити якусь власну репутацію, вони пішли на такий крок. Ну, кажуть, що Артем Ситник в такий спосіб себе убезпечив від впливу президента. Можливо, не знаю, але по факту для людей це плюс, що людина, чиновник високого рангу. У нас, до речі, на тій історії, що я її пам'ятаю, жодного разу із діючих чиновників такого рівня ще нікого не затримували. А тепер вже не зарештували. В Україні такого не було. Такого не було. Ні, у нас було як політичний розрахунок. Папірідніков чіпали там і так далі. Ні, чіпали там Юлію Тимошенко на візку катали, Юрія Віталійовича Луценка, нинішнього прокурора. Але це була політична помста. Тобто, от. А тут діючий чиновник, так. Причому через руки якого, підписи якого йдуть мільярди, десятки мільярдів, сотні мільярдів. Це ж, ну, ми розуміємо, що це таке. Тому по факту тепер... Ну, я, чесно, не до кінця розумію. Для мене це такі суми, що я так не думав, для будь-кого, це... але, ну, якщо ми беремо показники державного бюджету, те, що йде через митницю, фіскальну службу, ну, то воно стікається до бюджету, який там... Ні, якщо ми бачимо маленький епізод, то виходить, що ми дуже багата країна, насправді.
Ну, ми багатюча країна, тому що подивіться, якщо взяти тільки от якби все працювало останнім правильно. Часом, подивіться, грудень місяць, 145 ярдів віддали Коломойському за наш з вами рахунок, Приватбанк забрали з такою діркою. Далі, читаю повідомлення, значить, офіційно вже правоохоронцями порушена справа інших банків, які розікрали, і вони полопалися на 175 мільярдів. От скласти тільки ці дві цифри, ну це вже виходить так приблизно 7-8 бюджетів армії на рік, щорічних. Ну, тобто величезні гроші. От. Якщо направити хоча б 10-ту частину цього на освіту, чи на медицину, чи на проривні технології, ну це ми вже б рухалися дуже швидко, тому ми багата країна. Інше питання, що коли крадуть в режимі кризи, в режимі війни, ну це вже мародерство. І тут, ну, я не можу сказати, що вони не писані закони війни, але мародерство зупиняли яким чином. Ви знаєте, під час будь-якої війни розстріл перед строєм, тобто по-іншому не працювало. Ніхто їх не проводив через багатомісячні довгострокові процедури. Тому що це буде повторюватися, це буде розкладання зсередини моральної армії, і це буде ненависть місцевого населення, що завгодно. Дивіться, питання в тому, а чи були ви під судом? Ні, я не був а там. А чого? Ну, ви знаєте, там, ну, по-перше, були деякі накладки по власному графіку, але потім я подивився, що туди почали приходити дуже багато політиків, воно стало якимось елементом, от ти повинен там засвітитися і так далі. От. Але там бій син Олексій був, він за власне покликання автомайдан, вони там блокували. Я вважаю, тут такі речі щирі, а просто прийти. Я висловився з цього приводу одразу, висловився в мережах, мене почули, побачили, коли отримав ефір, я так само сказав свою думку. Не обов'язково всім іти під суд. Дивіться, але Саакашвілі туди прийшов. Ну, це його рішення. Так, ну можемо подивитися, що там відбувалося. В адміністрації президента був створений штаб, який регулярно докладує президенту. На каком этапе находится операция по вызволению не совсем рядового их коррупционера Насирова? Почему ему очень важно, чтобы Насиров не сел в тюрьму? Потому что если Насиров сядет в тюрьму по тому законодательству, которое мы, кстати, вместе с там, Шабуниным и с другим провели в парламенте, пролоббировали многие вместе с депутатами прогрессивными, через какое-то время он может заговорить и рассказать, с кем он делил схемы, кому он нес деньги, кто давал указания красть, кто давал указания выживать последние от нескольких миллионов украинских порядочных налогоплательщиков на малом бизнесе. И кто давал козырьки, чтобы остальные маленькая кучка нескольких людей ничего не платила. Реально Национальное антикоррупционное бюро Украины — это первое зародыши того, что произошло в Румынии. И надо помочь и этим ребятам. Иначе в Украине никто уже себя не будет подставлять, потому что они точно знают, что если мы их сейчас бросим, то их просто поодиночке потом всех выметут и будут за ними и мстить каждому по отдельности. Ну, от питання до вас. Ви сказали, що ви, як побачили прапори, у вас якесь неприйняття. Але чи це ж шикарний спосіб про себе нагадати? Дивіться, от ви і Саакашвілі, та? Ви ж в українській політиці давно. Але він такий жвавий, в нього пропелер в одному місці. А ви такий, от як можна порівняти? Я обіцяв там красною дівкою не називати, а ви сказали, що з почуттям гумору. Ви як слон. Ідете так повільно, вперто, вперед. Постійно, іноді вибираєте невдалі гасла, перший непрохідний, я маю на увазі. Але йдете, і ви не людина шоу, а Саакашвілі людина шоу. А людям подобається шоу. А чого ви не пішли під прапором своїм, як ваша політична сила називається? Громадянська позиція. Громадянська позиція. Я просто, щоб бути точним, бо я міг якось іншому назвати. Те, що ми різні, це вже добре. Але... І ви такий з прапором приходите, пане Романе, але вас бачать. Я не знав, що ви покаєте синхрон Саакашвілі, але те, що я сказав до того, воно співпадає по своїй суті. Я так само сказав, що він може заговорити. Я так само, як Саакашвілі, не маю жодного сумніву. Але шоу ви не створюєте. Почекайте, дайте ж висловлюся. Я так само вважаю, я говорю зараз про суть. То форма, ми різні за формою, слава Богу.
Це ж різноманіття. Ви так само відрізняєтесь, умовно, від Миколи Вересня чи там, не знаю. Ні, ну, дякую від, за порівняння. Микола був в неділю тут. Від інших журналістів, і це нормально. От. А те, що він сказав по суті, Михайло, я абсолютно поділяю. Я так само вважаю, що президент давав команди. Я так само вважаю, що Несілів ділився. Немає жодного сумніву. Тому що, знаючи Порошенка, він би не допустив би, щоб хтось Крисятіча він не приносив. По-іншому не буває. Знаючи Порошенка, я навіть не можу думки допустити, щоб він не контролював цей процес. Саакашвілі, очевидно, знає, я просто не знаю, але впевнений, що так і було. Що там була група людей, які все відслідковували, доповідали. Депутати їздили, включалися всякі Грановські, їхні адвокати і так далі. Тому, коли Порошенко говорить за їжем у гостю про те, що його ніхто не інформує, він про це нічого не знає. Ну, по-перше, це не може бути правдою апріорі, знаючи його характер. А по-друге, якби це допустити, що була правда, то тоді печалька взагалі. Президент, глава держави, гарант прав і свобод, а тут вже порушений там і багато інших прав, і не тільки Насірова, а людей, яких обікрали на ті 2 мільярди, і він не вникає в ситуацію. Тому фальш, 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 фальш. А хто прийшов, хто не прийшов, з яким прапором і так далі, тобто це вже нюанси. От четвер, допустим, наші графіки перетнулися, ми будемо в Чернівцях разом з Саакашвілі. От, власне, я про це хотів запитати. Нормально. Тут пишуть наші глядачі, я обіцяв читати чат, я його читаю. Юлія Агакішева, треба працювати, а не шоу створювати. Ну, дійсно, треба працювати, а не створювати шоу, але Саакашвілі про вас говорив, як про можливого союзника при створенні конгломерату, скажімо, як на його думку, правильних сил, які можуть змінювати систему в цій державі. Але вчора або вночі сталася якась прикрість, ну, я так не знаю, можливо, це дійсно збіг обставин, як тільки дійшла справа до Гацька, то на ньому виключився і мікрофон, і матюкальник. Ну, тобто цей рупор. І Василя так ніхто й не почув. Тобто якась, я, знаєте, тут далекий від конспірології, але на ньому чомусь техніка не спрацювала. Далі вона працювала. Не знаю, не можу сказати, але ти прізвище, що називала, ну, я, очевидно, повинен відреагувати. По-перше, от, протягом останніх кількох тижнів ми досить тісно, порівняно з попереднім періодом, спілкувалися і з Саакашвілі, і з Гацьком, і з Садовим в різних форматах, і далі будемо спілкуватися. Більше того, наприклад, вчора ми провели засідання Ради партії, де я отримав офіційні повноваження на проведення переговорів з різними політичними силами, які близькі до нас за своїми чи програмними засадами, чи підходами, чи цінностями, як завгодно, але по духу. І серед них це «Самопоміч», Садовий, це «Рух нових сил», Саакашвілі, це «Демальянс», Гацько, «Сила людей», «Європейська» і інші партії, тобто ті, які справді усвідомлюють. А от ті лідери, про яких я вже говорив, ми спілкувалися, чітко усвідомлюють, що країну ведуть до прірви. Вони чітко усвідомлюють, що боротьба на виборах, неважливо, якими вони і коли будуть там достроковими, чи під впливом Майданом, чи строковим будь-які, це буде боротьба з боку влади, ну, скажімо так, останній рішительний бой, абсолютний безпреділ в плані використання будь-яких адмінресурсів, там, силових ресурсів і так далі. І тому єднання – це єдиний шлях, насправді, для того, щоб прийти, взяти владу і міняти країну. Угу. А якщо у вас не вийде? Ну, дивіться, я ставлю питання зараз і маю пояснити. Не вийде не перемогти. Я якраз припускаю, що люди не сліпі, і, ну, в принципі, тут не треба ходити до гадалки, щоб подивитися на соціологію. Там великою популярністю користується, на жаль, або на щастя, Батьківщина, Юлія Тимошенко з її риторикою. Десь теж фігурує Олег Ляшко із своєю політичною силою. БПП, ви знаєте прекрасно, в якому місці. Є запит на нових людей, величезний запит. Окей, ви перемагаєте. От в тій конгломерації, яку ви окреслили, про яку говорив і Гацько мені, і Саакашвілі в інтерв'ю. Але ви приходите і з величезним кредитом довіри, і у вас не виходить. Тобто серед вас старі люди, знову починаються схеми і так далі. І от втрачений ще один шанс в такому випадку. Таке можливо взагалі? Чи інстинкт самозбереження у вас розвинутий трошки більше, ніж у Петра Олексійовича? Перш ніж почати такі консультації і переговори, очевидно, кожен пройшов свій шлях усвідомлення
так само, як і я його пройшов, і наші партійці з громадянської позиції. Є абсолютно чітке розуміння. В усіх смислах, в тому числі науковому, доходимо до точки біфуркації. Країна в нашій, от в реалії, як вона була ще 3 роки тому, і тим більше з перспективи руху догори, вона просто зникає, дезінтегрується. От це неприпустимо. А тепер давайте в зворотньому часі. Якщо це неприпустимо, значить варіантів два. Або кидати і тікати, як багато хто робить, або другий – залишатися і боротися за неї. Обираємо другий варіант. З ким? Я сказав, з ким можна, з тими людьми, які поділяють. Чи просто об'єднатися? Не просто. Але усвідомлення того, що це має бути не просто прийшли, сіли, посиділи або споплюжили довіру, як оці ребята, які після Майдану сіли і фактично працюють в режимі Януковича, тільки англомовний. От таке неприпустимо. Для мене неприпустимо, я сподіваюся, так само для Садового, для Саакашвілі, Гацька і для інших неприпустимо. Тому що це, ну... Хочеться іншого людям в плані реалізації. Хочеться зробити важку справу, вона справді буде дуже важка, де треба тримати спина до спини, тому що ніхто просто так не буде віддавати ні свої багатства, ні свої впливи і так далі. Доведеться в тому числі в режимі фізичної загрози працювати. І хочеться, щоб це завершилося позитивним результатом, що сказали, ми це зробили. Люди потім дякували. От я вам скажу, у мене був не такий екстремальний, досить напружений період роботи в міністерстві, це вже 10 років тому, час біжить. Але я зараз виходжу на вулицю не стишує галоп, і мені тиснуть руку в усіх містах. І це приємно, набагато приємніше, ніж якби я щось вкрав, я ховався, і кожної ночі думав, прийдуть, не прийдуть, заберуть, не заберуть і так далі, жбурляли каміння, я наймав собі охорону і так далі. Тому я сподіваюся, вистачить клепки відповідальності і, скажімо так, стратегічної відповідальності для того, щоб це був позитивний результат. Я особисто до того докладу зусиль, сподіваюся, інші так само. Бо інакше тоді, ну вибачте, тоді в країні немає майбутнього. Я трошки тоді переформатую питання, бо тут мені можуть закидати, що ти зрадофіл. Там після моїх скептичних постів в Фейсбуці мене прохоботом вже назвали стосовно активності громадської під судом. Просто я направду висловлюю думку, що треба дивитися глибше, ніж просто на фігуру Насірова. І не думати, що це є от кінцева точка і відособлення всієї корупції. Тобто нам показали якусь петрушку, а ви вже всі зраділи, давайте його з'їмо. Ну, там за петрушкою, я перепрошую, щупальця. Так поряд треба Гонтареву ставити, поряд Яценюка і багатьох інших. І на чолі Порошенка головний Шатун. Тоді це буде пакет. Насіров – це один із фрагментів, причому не першого, а другого там, чи другого з половиною ряду. Але, тим не менше, дуже важлива риба, яку піймала. От зараз її треба не випустити. Решта тоді будуть робити висновки. Я про що? Про те, що ви там ідете командою, можливо, та подивимося, як це станеться. Я не можу передбачати події. Таке буває в політичних командах, принаймні за 25 років я не бачив успішного досвіду, коли перемагали, коли Ющенко переміг там на тих виборах 2004-го, були сподівання, що все поміняється, будуть запущені нові механізми. Тим не менше, система перемогла, тому що в команді, може і очолював цю команду, сам той, хто був би радий просто імплементуватися, будуватися в цю систему і діставати дивіденди. Тобто є великі ризики, що в тій команді, яка буде сформована, будуть бажаючи просто вбудуватися в існуючу систему, не створити нову. Я це мав на увазі. І ми тоді маємо величезний ризик, що це може бути просто остання спроба, де-факто, для того, щоб країна нарешті почала хоча б рухатися в якомусь позитивному напрямку розбудови сама себе, країна. Пане Романе, я вашу стурбованість сприймаю. Чи є такі ризики? Є такі ризики. Ви зараз зі мною говорите. Ну, скажімо так. Пройшов шлях і в уряді, і головою комітету, і так далі, і витримав цей іспит нормально. Тобто, вам там щось закидали, розпродаж земель, Міністерство оборони. Це все Петро Олексійович і прекрасно знає, що продажем Міністерства оборони ніколи не займалося і не займається. Я хочу сказати, що якби хотів, то можна було із 1100 військових містечок надлишкових десяток там прихопити і наламати зараз голову, за які кошти отримати невеличкий офіс, отакий співставний, навіть менше, ніж ваш тут, і так далі. Тобто, пройшов цей іспит. Врешті-решт, ви знаєте, я ж перед вами, да? У мене немає жодної якоїсь фірми, немає ніякого бізнесу. Та може треба було?
Ну, але по факту, у мене тим більше немає офшорів, сліпих трастів, там підсліпкувати і так далі. Це не матюк, пане Гриценко. Це нормально. Я знаю, нормально. Це нормальна схема для бізнесу. Це абсолютно ненормальна схема для президента, для всієї влади. Я кажу для бізнесу, я зараз. А бізнес для бізнесу вона вигідна тільки тому, що отакі ідіоти, вибачте, президенти, прем'єри і так далі, не створили нормального податкового клімату тут. Президент, але офшор, якби це... він був справжнім президентом батька нації, що він зробив? Давайте би? Чесно скажемо, що офшор це не матюк, і це нормальне це нормальне ведення бізнесу всюди в світі. Це називається мінімізація податків. Почекайте, для будь-якого бізнесу, для якого вичленив бізнес, який мінімізує і президента, і всіх інших. Ну, бачите, ви вичленили, президента... але хтось не вичленив. А я хочу, щоб ті, хто дивляться нас, зрозуміли принципову різницю. Тому що якщо президент, сам бізнесмен, тримає в офшорах свої компанії, і зараз, до речі, і не доплачує своїй власній армії, медицині і так далі, я вважаю це аморальним. Що мав би зробити президент, батько нації? Вивести свої фірми, зареєструвати тут і показати приклад і для всіх чиновників. Це перше. Друге, внести пакет законодавчих ініціатив так, щоб тут був офшор у нас. Щоб не треба було шукати офшори. Це умовно офшори, ви маєте на увазі. Щоб податкова система була така, що стимулювала і не змушувала шукати десь більш сприятної податкової системи, ризикуючи кожного дня і так далі. Щоб тут мінімізовували податки. І в нього це все є. Він може і змінити податкову систему, і власний приклад задати. Ні, вони не змінюють податкову систему, і вони продовжують тримати офшори. Оскільки в мене такого немає, тоді, повірте, легше пройти ці всі іспити і так далі. От. Тому я дуже сподіваюся, що будь-які об'єднавчі зусилля, я дуже хотів би, щоб вони були успішними. Вони справді, тут я з вами погоджуюсь, це дає, ну, не можна казати про довгу історію, це останній шанс, але от на цьому рубежі, це насправді вже останній рубіж боротьби за країну. Тому що рівень зневіри після Майдану впав настільки, плюс стільки людей злості, плюс стільки зброї на руках, що воно може палахнути тоді так, що... Я кажу, мало не покажеться всім. Да. Тобто, ну, отакі речі допускати не треба. Там наші глядачі в чаті питають, а Трампа вичленили? Ну, тобто, мають на увазі, що Трамп, не... теж як і Петро Олексійович, не дуже хоче розстається з власними бізнесовими ресурсами. Ну, Трамп може і пресу не любить і так далі. Тобто, в кожної людини є... Але там є інституції. Ми бачимо, що зараз йому дуже непросто втримуватися. Там справді, от подивіться, навіть ставлення до Росії, як вона змінилася. Під впливом внутрішньополітичної оцього критики і вимушеної відставки Фліна і так далі, уже можна точно говорити, що принаймні на найближчій перспективі півроку не піде на якісь закулісні по відношенню до України домовленості Америка з Росією за рахунок України. Уже не піде, тому що суспільство і політикам всередині самої Америки не сприймає ставлення до Росії в режимі business as usual. Не вийде так, тому що Росію все-таки вважають, ну, скажімо так, порушником, агресором і так далі. Це вже в свідомості американців є. Дивіться, є ще один аспект. Ви там згадали Садового, та, але Садового зараз звинувачують, ну, зокрема, прем'єр і БПП. Оце блокада, що відбувається на Сході. Та? Силами спочатку добровольців, потім їх підтримали представники партії «Самопоміч». Не всі, але... Там певні представники, ну, зокрема, Ігор Соболєв і Семен Семенченко, які наражаються на критику, зокрема, Семенченко дуже багато, його там навіть називають насіннячком, а не Семенченком, але то таке. І там є Володя Поросюк, але є так багато і добробатівців, які прийшли і там влаштували блокаду. Ваше ставлення до цієї блокади, оскільки сьогодні буквально знову Гройсман заговорив про те, що це лише шкодить, як тільки ми підводимося з колін, хтось підбігає, починає бити Україну по голові, оскільки це ми брали українське вугілля з українських підприємств, які сплачують податки в українську казну, і доправляли на українську територію, яка контролюється нами. В цьому нічого поганого немає. Ми без цього, перепрошую, маємо дірку від бублика. Мається на увазі, що українська економіка потерпає. Тобто до блокади ваше ставлення яке? Я висловлював, ще раз висловлював. Воно буде з кількох позицій. Значить, перше. Базове питання. Хто винний в тому, що після 3 років вже війни Україна критично залежить від постачання вугілля, конкретно марки «Антрацит», для своєї енергосистеми? Блокадники чи уряд? Моя відповідь – не блокадники винні, а уряд. Причому два уряди – і Яценюка, і Гройсмана. Це не якесь моє таке безпідставне звинувачення, а це вже рішення, вже третього РНБО,
Рада національної безпеки і оборони, це, можливо, хто не знає, це єдиний конституційний орган найвищого рівня, який має право контролювати і визначати завдання обов'язкові до виконання усім структурам виконавчої влади, включаючи Кабмін. Так от, два рішення РНБО є уже з початку війни, які зобов'язували і уряд Яценюка, і уряд Гройсмана зробити дві речі. Перше, диверсифікувати джерела, звідки ми купуємо вугілля, щоб не залежати від Росії. І друге, переоснастити технологічно критично важливі для нас теплоелектростанції, для того, щоб ми гарантовано не залежали від Росії. Обидві уряди, прізвище Яценюк, потім Гройсман, якого ви цитуєте, плюс міністри профільні палива енергетики, це Демчишин, Насалик, плюс Турчинов Олександр Валентинович, який в указі визначений як людина, яка відповідає за контроль виконання рішень РНБО. Оці п'ять людей вже повинні були бути відсторонені і пішли під суд. Якщо ми говоримо, що справді, так як президент кричить криком і Гройсман, що ми критично залежимо, що все обрушиться, давайте надзвичайний енергетичний стан. Так от винні в тому, я назвав п'ять осіб, плюс президент як глава РНБО. Якщо він не може домогтися, щоб його рішення РНБО, введені указом за підписом Порошенка, виконувалось, значить він як менеджер ноль. Він не спроможний домогтися, щоб його рішення виконувалося. А чому не всі рішення РНБО виконуються? Тому що, окрім згаданих вами, ну, було рішення, скажімо, про впровадження візового режиму з Російською Федерацією. Це рішення було. Та багато інших. Я ж кажу, коли менеджер... Так а для чого вони ухвалюють рішення, якщо вони їх не впроваджують? Я даю відповідь. Порошенко нульовий менеджер. Якби я був на чолі РНБО, і було за підписом Риценка рішення, воно було б виконано. Ви хоч одну будку зробили? А будку собачу? Ну, до речі, зробив, у мене була собака. Але я розумію, що ви маєте на увазі. Це у нас новий критерій. Ви знаєте, я хотів би, щоб коли вилазив на сцену Порошенка, чи там на бульдозері, чи де завгодно, тоді під час Майдану, і дуже хотів стати уже тоді президентом, я хотів би, щоб він цю тезу озвучив перед тими, хто протестували проти Януковича. Серед вас є всі збудували будки? Я думаю, що він до будки сам би не добіг. Його б стягли тоді вже за шкірку з того Майдану, і він більше ніколи б нікуди не побіг. Тому треба зважувати свої слова. Не можна так. Це, мабуть, якийсь такий Фройд вилазить зсередини. Може, він хоче все суспільство в будку загнати, то тоді він трошки помилився з країною. Але я повторюю ще раз, повертаючись до блокади. І так, не блокадники винні в тому, що проблеми в енергетиці. І ті люди, які не виконали, повинні піти під суд. Тому що це не виконання важливих, обов'язкових до виконання державних рішень в умовах кризи і війни. Ну таке не допустимо ніде. За подіями сьогодні стежили. Та? У зараз... нас відбулися мітинги в Авдіївці, в Краматорську, потім в Маріуполі, так, там Чорновол так, туди так. побігли і так далі. То це починається вже інша гра. Далі. Другий елемент блокади. А чия це гра починається? Ну, ті, хто зацікавлені в тому, щоб збереглися всі схеми Рената Ахметова, щоб Роттердам Плюс, щоб там купували дешево, тут продавали дорожче, піднімали тарифи. На тарифах заробляли всі, крім народу України, який при тому втрачає. Але давайте іншу сторону блокади. Вони ж виявили, що туди-сюди йде не тільки вугілля. Ну, так. І там багато чого іншого, включаючи стратегічні важливі товари, включаючи там сталь, там хімічні і так далі, які дають можливість ворогу виробляти, що він хоче воювати проти нас, ремонтувати свою техніку і так далі. Тобто це вже неприпустимо. Ну і останнє, я думаю, що на цьому етапі, ну, я не раджу хлопцям і жодним чином не впливаю, але мені здається, що блокада вже свою роль виконала. Уже в кожному селі знають, що є схема «Роттердам Плюс», корупційна, із-за чого підвищили тарифи, і в цій схемі задіяні, значить, Ахметов, Вовк Дмитро, це НКРЕ, комісія регулювання енергетики і комунальних послуг, які визначають, а там ще президент і уряд, бо не можуть вже там красти, щоб не ділили це всі і так ви далі. Знаєте, переробили ж цей вираз, що не розхитуйте будку, нашу собаку тушнить. Ну, це класно. Знаєте, народ, коли він жартує, значить в ньому ще зберігається сила. Ні, ну просто блокаду, ви кажете, виконали функцію, вони починають блокувати сполучення з Росією. Ну, ті, хто... А це інша історія, тому що як коли блокадники інша? формально почитають... Чекайте, у нас де-факто кордон перемістився на лінію розмежування з окупованою територією. Це вам так здається.
тому що кордон не перемістився, через нього шастає хто завгодно. Я маю увазі, що він перемістився зі сходу. А в цьому плані, да, це вимушено, тому що вони захопили інші території. Тому от той кордон треба було б там і зафіксувати. Чесно було б, ці законопроекти були ще в 2014 році, ввести в дію закон про окуповані території. Вона ж не підконтрольна нікому, ні Порошенку, ні Гройсману, ні вам з вами і так далі. Але мені... на непідконтрольній території працюють підконтрольні українські підприємства. Ну, працювали. Да, тільки чиї це підприємства? Ахметовий та Рути. Да, тобто він для себе, до речі, до останнього не чіпали ні його дачу, там, ні його стадіон там, і так далі. Ми пам'ятаємо все це. Тобто, і Ахметов частенько в Москві буває. Ну, Медведчук буквально сьогодні звідти вертався. Я думаю, що вони між собою там все домовилися. Причому не через Мінськ. Медведчук вертався сьогодні з Москви літаком. Ну, то зовсім окрема історія. Так от я говорю, для того, щоб... Але вона лягає в весь цей ряд. Тобто не можна гібридно оборонятися від ворога. Ну, повинна бути якась пряма лінія проведена. Що оце от Україна, оце окуповано Росією тимчасово. Тимчасово. Коли буде відновлено, тоді попаде під юрисдикцію відповідальність України. От. А коли воно таке, що туди можна шастати, і коли там контрабанда, коли там солдати воюють, а бачать, що поїзда ходять і ешелони, для них це не зрозуміло. Давайте до Насірова повернемося і на цьому завершимо вже, тому що ну, те, що ми собі придумали, за 6 хвилин мали б завершити вже. 22 година 54 хвилини, хоча інтерес не спадає, я дивлюся на динаміку наших переглядів, на активність в чаті. Дивіться, в мене є питання просте. Ви як працювали в силових відомствах, ну, зокрема, в Міністерстві оборони, тут у Насірова, виявляється, є громадянство інших країн. І це з'ясовується в суді вчора. Про що це говорить? А от про що це говориться, в мене питання до вас. Як таке могло статися, як людина... Хоча в Росії теж, от ці от біженці... Комуніст і давайте його спробуємо. Дружина з Росії втекли, тут громадянство швиденько отримали. Виявляється, вона громадянка Німеччини, там теж ціла державна машина цього не побачила, зробила, очевидно, як Янукович, який не помічав страусів в Межигір'ї, тому що він казав, що мені очі закриті. І тут так само, якщо у Насірова це громадянство 2012 року, 12-го, це ще довоєнні часи. Британське, принаймні. Я не кажу про угорське, я про це нічого не знаю. Вчора цікаво було ремарка, як один з адвокатів каже, неправильно написано прізвище, Насіров. Ну, Насіров. Просто він не знає, як угорською пишеться літера С, то вона пишеться через С і Z. По-іншому ніяк угорською написати Насіров не можна. Так що помилки в паспорті, якщо такі є, немає. Але як... Державна машина... Пане Ірва, я з вашої першої фрази зрозумів ваше питання. Я дам на нього відповідь. Ну, так. Оскільки ви і на Кулєбу, і на мене наїжджали, то в мене теж складається, складається враження, що вам не дуже потрібен гость, ви самі можете самовиражатися. Ні, ви мене плутаєте з іншим телеведучим. Дайте я скажу. Напослідок я скажу. Так от, поразити не хочу, але отой приклад, коли фактично за добу дали громадянство біглому депутату там з сумнівним минулим, коли ми бачили, що він насправді постив про Україну, Новоросію. Так я про нього і казав. Так от я кажу, що це, на мій погляд, ганебний приклад порівняно з тим, що тих, хто роками воюють за Україну з інших держав, не можуть отримати громадянство. Ну. Оце я вважаю абсолютно неправильна політика президента. Неправильно, але я про Насірова запитав. Як паспорти не помітили? Повертаємося до цих баранів. Значить, про Насірова. А у Свайц контроль не працює. Значить, перше, що на думку, в країні немає Служби безпеки України, яка повинна проводити спецперевірку і проводила спецперевірку. Він же проходив дуже железний конкурс, до речі. Проводила спецперевірку, і вона, типу, не знала, що в нього є такі паспорти. Про що це говорить? Слабкість спецслужби раз. Друге, недосконала, така, що не стимулює відповідальність, нормативна база. От я вам приклад проведу. Коли я на чолі колони громадянської позиції йшов на вибори, знаючи цю проблему, я власним прикладом написав автобіографію для Центральної виборчої комісії і поставив цю вимогу для всіх в нашому списку. Громадянин України, крапка, громадянство іншої держави немає, крапка, і підпис. От всі, хто від громадянської позиції йшли в депутати і потенційно в уряд,
взяли на себе ці письмові зобов'язання. І тому, якби раптом виявилося, що хтось приніс паспорт, то ти вже подав завідомо в державну установу невірний, ти будеш відповідати. Тому, очевидно, треба ввести цю кваліфікацію, додатковий пункт, що всі, хто претендує на будь-яку посаду серйозно пов'язану з державною таємницею, а тут пов'язану з державною таємницею найвищого рівня, вони повинні фіксувати чітко, і плюс спецслужба повинна перевіряти. У нас же грузини, литовці працювали в уряді. Ну, про що ви говорите? Про те, що хтось не... порушував? Так. Я вважаю, ніхто не повинен порушувати. Я кажу, вони зберігали своє громадянство. Я про це говорив відкрито і говорив, що це неприпустимо. Більше того, я вважаю, що із 40 мільйонів можемо набрати нормальний уряд, не просячи всяких там Абрамявичів, чи Квіташвілі, чи Яресько і так далі. Тому що насправді результати їх діяльності досить сумнівні, можемо окремо поговорити. І жоден з них нічого не продемонстрував нової якості насправді. Корисний для України, можливо, корисний для американських кредиторів, там щось таке. Ну, так Деканоїдзе, поліція, все ж таки десь пов'язані. Давайте що, є виключення, але ви сказали про членів уряду. Mm-hmm. Деканоїдзе чи Звуладзе, вони не були членами уряду. Члени уряду нічого толково не показали, це точно. Я маю на увазі іноземців. Врадники можуть бути. Так як паспортивні не помітили? Так от, повертаючись сюди, спецслужба не працює, це раз. Друге, це говорить про мораль фальшиву тих людей, які йдуть на високі урядові посади. Не єдиний Насіров, очевидно, в уряді має ще якісь паспорти. Серед депутатів таких багато. Перевірте, якщо вам цікаво, наприклад, хто з дітей і коли, візьміть Порошенка, Яценюка, де вони народжувалися? Почекайте, де вони народжувалися? От мої діти четверо, всі народжувались в Україні. А вони вивозять там в Америку чи ще кудись. Для чого? Перше, щоб отримати потім паспорт, на всяк випадок, і потягти за собою весь кагал, на випадок, якщо буде треба. Друге, ну, недовіра до власної медицини. Ви ж найвищі посадовці, ну акушерство, ну вже ж у нас можуть народити дитину. Ні, вони і там. Оце все з цієї категорії. Щоб мати запасний аеродром, куди втекти? Лазаренко мав там якийсь паданський паспорт. Я тільки хотів сказати, що Лазаренка піймали там, але тепер цих вже якось, ну, позитив в тому, що цих ловлять тут. Ви знаєте, вони не враховують тенденцій світових. Будемо відверті, от і всі офшори створили не українці, правда? І навіть не росіяни. Ні, не українці. Це створили західні держави. Так. Вони їх придумали і на тому трильйони відмили у своїх платників податків. На жаль, украли. Це правда. Далі, оці всі трансфери грошові, всі ж прекрасно знають, що коли долар перераховується, то оскільки Федеральна резервна система США контролює всі доларові проводки, то там чітко знають, в яких офшорах і де тримає гроші, і Насіров, і Порошенко, умовно, з будь-яким прізвищем. Вони це знають. Світ глобальним стає наскільки тісним, що не сховається вже ніде. Тому що вже змушений під тиском зсередини своїх країн і Європейський Союз, і Америка вже закривати ці офшорні зони. Уже вони включають обов'язковий обмін податковими даними. Уже контролюються транзакції понад 10 тисяч доларів в автоматичному режимі. Я не знаю, в Україні прийшла новина, не помічена, що очільники Mossack Fonseca, які були причетні до офшоризації бізнесу Порошенка, вони ж притягнуті до кримінальної відповідальності. Я бачив це. Ну, ви бачите, я кажу, що в українських медіа це не пройшло так, щоб ширити. То одна історія, але давайте реакція на це все. Ми ж пам'ятаємо, тоді більше 100 журналістів об'єдналися, провели ці розслідування. В яких країнах це спрацювало? Тільки в кількох. Там Ісландія, десь Британія трошки, в Україні це заговорили, вкинули чергове. От подивіться, до речі, просто вам цікаво ж, можливо, і глядачам вашого каналу. А куди подівся референдум про вступ до НАТО? От була недавно така гучна ініціатива, днів три всі обговорювали. А вона з'явилася не для того, щоб в НАТО йти. З'явилася, щоб забити умовно якогось Пашинського, а потім якогось Насірова. А, до речі, що з Пашинським? Він же стріляв. Якось затихло? Да? А Шеремет, колега, журналіст, якого вбили, вже забули? Пашинський в суді намагається довести, що він є потерпілий. Я знаю. Справі, ну, то це просто нахабство. Да? Ну, і отак оці всі нахабства, вони забиваються потім якимись пустими речами. Так само було дуже вразливо для Порошенка виявити, що він, чинний президент, відкриває в цей час офшори. Раз забили якоюсь туфтою, просто от переключили увагу. Потім назріла якась така знову гаряча річ.
і перекрили. Ви просто зараз виступаєте як експерт з інформаційних технологій? Ні, я просто я бачу, як зомбують людей, як переключають їхню увагу. Це справа людей, вестися чи не вестися. Ні, тому що... ви знаєте, коли ви доходите, скажімо так, от, до села, не людей, які можуть купити собі комп'ютер, оплатити доступ до інтернету, або є 3G і так далі, хоча б. А якщо там десь, якщо там зарплата в 2000 гривень, це вже щастя. Я розумію, пане Гриценко. Дивіться, то ми, вони тоді дивляться один канал телебачення. Дивіться, ми увагу навіть на ініціативу про референдум про НАТО, ну, навіть не звернули увагу, не брали це в серйозний розрахунок. Ви не брали. А всі центральні канали 3 дні я говорили. Про це хотів сказати. Це ж їхня справа, це справа редактури. Наскільки серйозне ставлення до тої інформації, яка... Ви так яка... думаєте, що це справа редактури? Ви знаєте, ну а чи я? Ні. Ну як ні? Ну почекайте, ну дивіться. Слухайте, я тут не буду виступати зараз адвокатом журналістів, я можу вам сказати, що рівень журналістики в цій країні надзвичайно низький. Ну ви парохоботом не будете виступати? Ні? В який спосіб? Ну от, наприклад, для чого ви ж не скажете, що зараз є свобода слова. От я стверджую в вашому ефірі, що зараз рівень свобода слова нижчий. Ну це Кашвілі сказав, що ніхто не покаже, ми показали. Почекайте, ще раз. Я стверджую, що зараз нижчий, ніж при Януковичі. Я в часи Януковича, Анатолій Гриценко, жорстко його критикував. Жорсткіше, ніж Порошенко. Ну, ви на 112-му часто буваєте. Я був на всіх каналах центральних в часи Януковича. З 2014 року, 2,5 роки, для мене закриті всі центральні канали, які серйозно мають покриття. Центральні це які? Я просто погано в них орієнтуюся. Починаю. Ті, які належать олігархату. Перше, п'ятий Порошенко. Другий, Інтер. Та це не центральний канал, ви не переживайте. Ви ж працювали там, ну, з повагою. Я його створював. Да. Угу. Значить, далі. Інтер Фірташа, далі ТРК Україна Ахметова, далі 1+1 Коломойського, трійка каналів СТВ. Пінчука. Закрито, значить, в свободі слова. Ну, ви на 112 ходите. Значить, для мене зараз відкрили тільки два. NewsOne 112. А це ж Мураєв, Рабінович, там всі діла. Я не знаю, хто їх фінансує, але якщо так, то тоді насправді це взагалі дивна ситуація, що після Революції Гідності єдина платформа, де можна почути різні думки, в тому числі про тишерці президента, на тих каналах, які фінансуються колишніми регіоналами. Це взагалі картина Рєпіна приплили. Тоді виходить. Да? От. Так от, редактори тих каналів, вони, можливо, і хотіли би показати щось інше. І тільки дзеркало тижня стабільно, як виходить, так і виходить. Я зараз говорю про телевізійні канали. Я, і від того страждає і вигрібає. Це жарт. Це дотип. Ну, от. Тому що ні для кого але не дивиться, що темніки, головний редактор газети – це ваша дружина. І тому я кажу, там є постійна трибуна, яка виходить за будь-якої влади. Пане Романе, знаєте, правда хтось... все одно прорветься. Ну, прорветься. Це якраз, нікуди вони не ділиться. Це я розумію, тому що дехто написав, я не пам'ятаю, чи це був коментар, каже, я почав знову читати «Дзеркало тижня», це значить, що черговий Майдан маячить. Ну, це правда, я знайшов. Я дружині передам. Соціальні, я думаю, вона бачила. В соціальних мережах такі коментарі були. Власне, підбиваємо підсумки сьогоднішнього ефіру. Я знову таки дякую вам за те, що ви прийшли. Для вас двері відкриті. Я не можу сказати, що тут є аксіома вас не пускати. Головне було про що говорити. Не просто про все і ні про що, тому що в мене до вас сьогодні були конкретні питання, я їх поставив. І це стосувалося якраз створення нових політичних сил, та це в першу чергу, яке пов'язане з тим, що вони ходили дуже так активно під судом, там, де розглядали запобіжний захід для Насірова. Рішення суду по Насірову – це перемога громадськості, політичний піар Борцунів, спуск справи на гальмах перший пішов, 539 глядачів у нас за ефір проголосували. Я щиро вам вдячний за таку небачену активність. Перемога громадськості 43%, спуск справи на гальмах 32%, політичний піар Борцунів 15%. Власне, про Борцунів я мав на увазі ті, хто піариться на подібних справах. Без прізвищ і без назв. І перший пішов, лише 9% так вважає. Перемога громадськості сьогодні набрала більшість голосів. Я можу з цим погоджуватися або не погоджуватися, але такий вибір найбільше, глядачів. Не більшість. Більшість – це понад 50, якщо коректно. Більшість 43% – це більшість. Не переважна більшість, не абсолютна, але більшість. Власне, ми говорили про ізнасірування суду. Що було б, якби його не заблокували, і про багато інших речей, що пов'язано довкола. Анатолій Гриценко був нашим другим гостем на сьогодні. Першою була Тетяна Козаченко. Якщо вам цікава
ця програма. Сподіваюся, для думаючих людей такі ефіри є важливі і цікаві, оскільки я, між іншим, так, читаю чат. Читаю і пишу навіть туди під час ефіру, якщо хтось не помічає, вміє друкувати всліпу. Тобто ви не слухаєте через те, ви самовиражаєтесь. Ні, я слухаю. Я якраз, ні, в мене немає потреби самовиражатися. Не наїжджаю. Пане Анатолію, я дякую вам за дотипи. Та, завтра у нас Неля Штепа в 16+. Зверніть увагу, 20-й, як завжди, щосереди така програма виходить. Нагадаю, що дивитися нас можна через YouTube, через Lanet TV, через платформу MeGoGo, і незабаром долучиться до можливих майданчиків, на яких нас можна дивитися, divan.tv. Їй такий. І не забувайте підписуватися на соціальні мережі Facebook, Twitter, Instagram. Ще є канал на Телеграмі для того, щоб отримувати повідомлення, хто у нас буде в гостях, і для того, щоб реагувати на те, що відбувається в ефірі. Дякую, що ви є небайдужі. Наша аудиторія постійно зростає, що я приємно можу лише відмітити, тому що цей проект, от власне цей Ukrainian Media Network, існує лише з листопада місяця. Дякую ще раз вам. Спасибі всім дякую за увагу і добраніч.